таке маловідоме. Кілька слів скажемо просто. Називається Даманака Ропана Двадиш. Ну то, що Двадиш, то ясно, бо чого мови кажеш. А Даманака це зв'язано з поклонінням, ну, як би так сказати, поклоніння посвячене одній траві, яка дорога Господу. Особливо Господу Джаганаці. Це індійська полинь, Даманака. Її називають Даманака, Даяна або Дамана. І гірлянди з цієї трави не дуже подобається Господу. Дуже подобається Господу. Навіть висохша, чи навіть не зовсім така вже якісна, там, трошки там підпорчена, вона не втрачає своєї цінності, говорить. Ця трава. Я, правда, не знаю, як вона виглядає. Це ну, у нас, напевно, полинь своя є, так? Але подібна може, так? Індійська. А то індійська полинь. І ця трава, гірлянда з цієї трави прославляється от в кількох баджанах, там, наприклад, тут є Кришнадаскові Раджа Госвамі, Шрі Говінда Лілямриті в своїй пісні прославляє, потім Прабудхананда Сарасваті, читання Чандрамриті прославляє, так само він там пише, що Уддамадамака, Уддамадамака, Дама Ганабхірам, Арамарамам, Авірама, Гріхіта Нама. Своєнравний і пилкий, он носить гірлянду душистої, цвітущої Даманаки. От, тобто гірлянди з цієї Даманаки, з цієї трави. От. Каві Карнапур прославляє так само подібно. Його руки, словно золотиї булави. Цвітом ліця він напевнає глянцевий золотий цвіти китакі. А його божественна фігура украшена розкошною свіжою гірляндою Даманаки. Шествующий ізрашний походки, Шрі Кришна Чайтанья нині пристав перед моїм зором. І що з цією травою є зв'язана кілька історій. Я коротенько вам розкажу, так що ми ж трошки поспівали. Так? От. Це в Сканда Пурані описується, що Господь. Там одна історія про одного демона, якого так і звали Даманак. Цей демон доставляв дуже багато турбот. І землянам, і півбогам, і він володів різними такими чарами, був колдуном, коротше. От. І він погружався в океанські глибини, і, ну, одним словом, він всіх турбував. Всіх турбував. І півбоги почали просити Господа, щоб він дав з ним якусь раду. І тоді Господь Вішну явився у формі маці. Спустився в ті глибини водні, дістав його звідти на поверхню, і з ним була битва. І коли вони билися, то під час цієї битви цей демон, завдяки своїй доблесті, він доставив задоволення Господу Вішну, як людину. Тому що Господь він нейтрально відносить до цих речей. Демон може турбувати там півбогів, землян, але якщо він доставив задоволення Господу, значить на то були свої причини. От. Ну він його, звичайно, він його ну, якби, з цієї форми він його змінив. Ну, мусити вбив, да? Але він дав йому іншу форму. Форму з цієї трави. От. І він його благословив, що він у нього буде, йому місце буде на грудях самого Господа. У формі цієї трави. Дав йому таке благословення. Представляєте? За те, що він його задовольнив. І Агні Пурана відкриває цю таємницю, чому він дав таке благословення. Там говориться, що насправді цей демон був експансією гніву Господа Шиви. Mm-hmm. І тому в такий спосіб Господь Вішну виразив свою любов до Господа Шиви, даючи таке благословення цьому демону. І наслідуючий день, це сталося на 13-й день, там битва відбулася, а на 14-й день світлої половини місяця Чайтра, Господь Вішну притиснув демона до своїх грудей, він перетворився на цю гірлянду, він одягнув цю гірлянду на себе. Така от історія вона є. І Господь Вішну благословив цю рослину, цю Даманаку, що той, хто з відданістю носить гірлянду із даяни, як Махапрасад Господа, то той отримає велике благо, благо, яке рівне тисячі жертвопринесень коня. І також той, хто сплете красиву гірлянду з цієї трави і запропонує її ворогу Даманаки, тобто Господу Вішну, то той порадує Вішну і буде врятований. Такі благословення. Харе Кришна.
Це є одна історія. Ще є друга історія, зв'язана з одним царем, який поклонявся Господу Джаганаці. Так само я коротко її перерозкажу. Був такий цар Пурі. Цар Пурі. І він був дуже прив'язаний сильно до азартних ігор. Ну, в той час ті азартні ігри не дозволялися, як би так, ну, особливо кшатрям, тим, хто був. Але за це царю прийшлося поплатитися. Серйозно. Що сталося? В храмі Джаганатхі прийнято перед Мангала Араті завжди, перед тим, ніж пуджарі заходить, він дивиться на божества і укріпляє, там, поправляє божество, одежки, там, то все. І навіть ці гірлянди поправляє. Єдине, що він не поправляє, це ось ці гірлянди з Даманакі, які є на чолі у Господа Джаганатхі. Він чомусь їх не торкався, не торкнувся, не торкався. І от він їх не торкається, може, навмисно, щоб коли вони падають, не падають з нього. І коли вони падають, то потім після цього Мангала Араті він прибирає. Це називаються гапхі, упавші квіти, які прикрашають божество. І він їх роздає. Упавшу та гірляндочка, яка впала з Господа Баладеви, посилається богині Бімалі, Дурзі. Та, яка впала з Субхадри, віддається Гаруні. А та, яка впала з Господа Джаганатхі, то віддається Махараджу, царю. Ну і якби один із таких моментів, коли ці були квіти зібрані, цей севака, цей, що поклоняється, відповідає за роздачу просаду, відніс царю палац, а цар в цей час грав от в тій, якби, в кості. І у нього в руках, в правій руці були оці от кості. І він не звернув увагу, щоб зайшли гості там, да? Ну він звернув, щоб побачив, що хтось зайшов, але не подивився, бо він був зайнятий грою. Такий був трохи розсіяний, ну сконцентрований був, власне, на цій грі. І він так, ну, досить так небрежно, так протягнув ліву руку. Побачив, що йому щось там хочуть дати, а він не подивився, що. Просто протягнув ліву руку. І цей пуджарі, цей жрець, він трохи так розгубився, але чомусь взяв і ту в руку поклав йому оцю гапку, ці квіти, цей махапрасад. І коли він це зробив, коли цар подивився, він зрозумів, що зробив велику образу, насправді. Махапрасад прийняв нешанобливо, лівою рукою, розумієте? І він тоді подумав, що єдиним викупом за такий гріх, ну цар це був, ну, серйозний, дуже відданий, був Господа. Каже, єдиний викуп за цей гріх тільки смерть. Але потім він подумав, що самовбивство це не самий, ну, так само гріх. Не менш страшний. Так. Тому подумав, що одним гріхом другий гріх не змиєш. І він тоді вирішив, він не знав, що робити, був в такому замішательстві. Але потім, в кінці кінців, він прийшов до висновку, що раз він прийняв цей махапрасад лівою рукою, то треба цю ліву руку її відрубати. От такі були, розумієте? Настрої тоді, в той час, кшатрійські. Але прийнявши таке рішення, цар вже навіть задумав все зробити, все. Але потім, коли знову подумав, ну я собі сам не можу це зробити. Якось це має бути, якось це виглядати. Правильно? Це естетично, так? Так. І подумав, хто ж це може зробити. І тоді почав думати і склав такий собі хитрий план, що це має зробити його прем'єр-міністр. І на наступний день, сказано, кажу, зроблено. На наступну ніч, перед тим він його визвав до себе, з ним поговорив і сказав йому, що насправді він не може спати. Він цілу ніч провалявся попередньо. До нього якийсь привид приходив, каже. Привид приходив, протягував до нього руку. І він сильно злякався, і каже, я цілу ніч не спав, каже, і мене хотів схопити, от, і маячив за вікном всю ніч. Каже, і той, коли його вислухав, каже, Махарадж, не переживай, давай цю ніч я в тебе побуду в кімнаті. Якщо тільки побачимо цього привида, я з ним зразу радуюся. Ну і все, і тоді вирішили так зробити. І він пішов ночувати в іншу кімнату, цей прем'єр-міністр залишився,
Ну і тут серед ночі вікно відкривається, рука просувається, починає там щось літати, блимати. І цей схопив меча просто і зразу відрубав цю руку. Але коли він її відрубав, і коли подивився, що він відрубав, справді, йому стало не по собі. Коли він зрозумів, кому ця рука належить насправді. Але цар повелів цьому міністру закопати цю руку в саду, як пам'ять про те, що він зробив серйозну образу, просада Господа. І закопали, так і зробили. Через деякий час цей цар проводив дуже багато часу в цьому саду, і він поливав то місце, він таким способом він якби старався якось особисто... Неправда, він вже не міг поклонятися цей цар безпосередньо Господу Джаганаці, тому що він вже увічний, він вже не міг. Тому він дуже багато проводив часу в цьому саду. От. І через деякий час він помітив, що там, в тому місці, де закопали ту руку, з'явилися якісь росточки. Щось почало рости, якась травичка. От. І ця трава видавала дуже такий божественний, такий дуже запах, аромат дуже такий серйозний. І цей Махарадж спостерігав за цією травою, спостерігав за нею. І він вже навіть, йому навіть вже почало подобатися це. Він навіть вже хотів цю траву якимось чином запропонувати Господу Джаганаці. От. Але ця трава була невідома, що то за трава. Я подумав, як я невідому траву і буду пропонувати Господу. Якось не грає, не підходить під це. І це виросло таким кущем. Це не просто трава була якась, а таким цілим кущем вирвано, і на ньому виросло, і таким багато листочків на ньому було. От. Він спостерігав за тими листочками, він ходив туди, так їх поливав, все. І чудувався просто з того всього. І от один раз він приходить, а всі листочки з того куща зірвані. Ні одного. Жодного куща, жодного листочка на тому кущі немає. І це його якби знову розізлило. Він подумав, хто ж це може зробити? Хто ходить ще в той сад, крім садівника? Правда? І він вирішив, що це зробив садівник. Що там садівник, як він не оправдовувався, для нього це було не аргумент. Він схопив того садівника, наказав посадити в тюрму і на другий день казнити його. Коли він його посадив, то той садівник почав, він також був відданий Господу Джаганаті, і почав молитися Господу Джаганаті, щоб той його врятував. Каже, ти ж бачиш, що я ні в чому не винен насправді. Чому таку ситуацію створив? Захисти мене, зроби щось зі мною, будь ласка. І почав молитися. І щирі молитви так відданого, звернені до лотосних стіп Господа, вони ніколи не бувають даремними. І Господь в ту ж ніч явився цьому Махараджу, цьому царю, і сказав, що о царю, це прекрасне, таке душисте, пахуче рослинка з твого саду, вона виросла по причині твоєї чистої відданості. І я був приваблений твоєю любов'ю. Я сам особисто украв ці ніжні листочки і прекрасно ними себе, свого брата і свою сестру. Тому це насправді трава із небесного царства Індри. І ім'я її Даяна. І я тебе прошу, зрозумій, що цей наглядач, садівник цей, він ні в чому є насправді не винен. Ти його даремно тримаєш в тюрмі і хочеш стратити. Ти запропонуй йому служіння в храмі, і хай він стане садівником, який буде доглядати за цією травою і робити з неї гірлянди для мене. От. Тому я тебе прошу, щоб ти щороку в цей день, на 14-й день світлої половини місяця Чайтра, ти влаштовував пам'ять про те, як я прийняв твою відданість, вкравши листя Даяни із твого саду. Ти мені в цей день пропонуй гірлянду з цієї трави. Слав мене як Бхакта-Ватсалу, того, хто завжди відповідає взаємністю своїм відданим. Ось така моя воля. Ось це сказав йому в сні і зник. І цар зранку прокинувся, виявив, що його ліва рука на місці. Тобто, якби ніхто її нікуди не відрубував. Представляєте? І з тих пір цей сад став відомий як Джаганатха Валабха.
де щороку проводяться вище поп'януте свято. І цікаво, що це свято, воно не тільки, ну якби, ця трава не тільки відома є в Вільні. Ну, я кілька слів скажу, як вона проводиться. Там беруть фестивальні божества Крішна Баларами, виїжджають з ними на паланкіні, разом із зображенням Бога Любові, відомого як Кандарпа Паті, із Джаганатха Мандіра, їдуть до саду Джаганатха Валавки, до того саду, де була посаджена ця трава. І там проводять вогненне жертвопринесення, і божества приймають там ніч, цілу ніч там йому поклоняються божествам в тому саду. Потім їм підносять сандалову пасту, різні явства, тамбулу, араті, а потім якби везуть на нічний відпочинок Господа. І в той же час Господь, ну, так все влаштовують, ніби Господь краде це листя, дає з того саду. Беруть таких шість стеблин виривають тої трави, і прив'язують їх до рук Господа Рами і Господа Крішни. І потім вже на світанку божества повертаються в храм в Мандір, і їх запирають, на цілий день закривають їх в кімнаті, в окремій кімнаті, якби наказуючи їх за злодійство. А тим часом із саду Джаганатха Валавки приносять ще 4 рослини даяни. 3 з них призначені для Джагана, Господа Джагана, для Джаганатхи, Джаганатхи, Баладеви Субхадри. От. А ще одна там, ще 2 з них якось призначені для Мадана Мохану із супругами Шрідеві і Бхудеві, Лакшмі і Сарасваті. От ще є божества Мадана Мохана, Шрідеві і Бхудеві. От. І вони виходять на палікриму після цього і тричі обходять навколо храму. От. Потім Господу Джаганатхи поклоняються різноманітними підношеннями. І найголовніше з цих підношень – це є, власне, ось ця гірлянда з 6 цих рослин даяни із Джаганатха Валабхи. І їх не одягають цю гірлянду на шию, так як звичайні ці, а одягають їх на голову. Це віночок роблять. Такий віночок роблять, так. На голову Господу. Даяна – це сезонна рослина, і вона не завжди доступна в Орісі. Однак, оскільки вона дуже дорога Господу, то її пропонують як мінімум один раз на рік на Даманака Ропана Дбадаша. Це якраз сьогодні. Харі Кришна. Що ж це за трава така даяна? А от це полинь. Це полинь. Чи так кажу, свято починається о півночі. О півночі, так. От сьогодні о півночі йдіть в аптеки. Купіть полині. Але там, напевно, все помелене. Ну так. Там тільки в Україні три видає полині. Ну. А от тут цікавіше є, ще вам цікаве, що скажу. Що, як практично застосовується полинь. В домі, де є полинь, ніколи не, в дім, де є полинь, ніколи не зайде зла людина. Так як аура полині має таку властивість відводити всіх бідень, всіх чародіїв від дому. І злим людям поруч з ними стає погано. Мой кожу подобається полинь, так? Так, так. Такого шуба штукується, полинь туди треба. Полинь. По деяких народних повір'ях під час подорожі полинь дуже добре натягати на руку. І дорога не буде такою втомливою, і не будеш відчувати усталості при ходьбі. А також вона захищає того подорожуючого від катастроф, аварій і інших неприємностей. То троюрі прибути, треба машину покласти. Полинь. Віночок з полині, спочатку Господу Джаганатхи запропонуємо, потім Юрію Машину. Видно, все головне цей запах, так? Так, так, це він якраз від цього всього. Можна так шиюватися. Полині можна не тільки носити при собі, але нею можна і окурювати особисті речі. Особливо це стосується тих випадків, коли до речей торкалися люди, яким ви не дуже довіряєте, або про яких ходить дурна слава. Полинь очищає речі від негативної енергетики і гармонізує вібраційні потоки. Крім того, полиню рекомендується окурювати приміщення, коли поселяється, на весілля, а також, якщо до вас хтось в цьому домі проживав.
на Юра прибув, можете собі укурити свою квартиру. А, там вже проживали лідини, тож можна не окурити. Там треба свою окурити. А також окурюють то місце, де хтось помер. В Біблії полин – це знак суда Божого за відступництво і непослушництво. Ну, тут різні ще далі є повір'я, от, що там накануні Іванового дня, ніч накануні Іванового дня розкопати землю і знайти біля кореня полині угольочок і носити його при собі для захисту від чуми, блискавки, малярії і від обпечень. От такі ще є всякі повір'я. А також від русалок застосовуючи. Якщо хтось зустрів дівчину з розтріпаними волоссям, і на її питання, що в тебе в руках, не можна відповідати м'ята або петрушка. Інакше русалка защекоче до смерті. Треба сказати, що це полинь, і русалка зразу зникне. Халібо. Хтось хоче русалку привлечь, так йому наоборот надо. Може хоче, я не знаю. Ну, так чи інакше. Давайте ми ще заспіваємо з вами один фарш. Видно, у нас багато русалок ходить по місту. Да. Ми з вами ще заспіваємо з вами один бажан. Він присвячений Господу Нітянанді. Цей бажан. Але цей бажан цікавий тим, що там описує. Цей бажан розповідає Бахті Читання Свами Махарадж. Сьогодні ми співаємо пісню Гана Мора Нітянанда. Господь Нітянанда, моє багатство із Прадхани Шрімана Ратамида Сатакура. Це прекрасна пісня, не вся о Господі Нітянанді. Тобто там прославляється не тільки Господь Нітянанда, насправді, а й Адвайта Ачарі, і Ведадхара, і Нарахарі Саракара. На Бенгалі ця пісня називається Сваніштха. Сва означає то, чим я обладаю. Сьогодні ми споємо пісню Дгана Мора Нітянанда. Господь Нітянанда, моє багатство. Ништха обычно означает стабильность, но в данном случае это означает вера. Господь Нитянанда – мое богатство, Господь Гауранга – мой господин, Аюная – божественная чита – моя жизнь, Адвайта Ачарья – моя сила, Гададхара – моя семья, Анарахари Саракара – моя слава. Пыль с лотосных стоп преданных – моя вода для омовения. Воспевание имен преданных – мое удовлетворение. Проанализировав всю ведическую литературу с точки зрения преданного служения, я сделал вывод, что Шримад Бхагаватам – лучшая из всех книг. Мой ум полностью убежден в духовном благе от почитания остатков пищи преданных. Имена преданных – мое счастье. Мой ум всегда остается на земле Вриндавана. Так говорит бедный сердцем Нарутама Дас. Значит, называется его бедный сердцем Нарутама Дас. Хто би говорив? Що тоді нам казати? Да. А я слухав лекції про Наратама якраз в Нарадіону Махараджі, там є 4 лекції. На День явлення? Я колись теж слухав. Там в Москві, то на Боговій, то знову в Москві. Ну, тобто, ага. Я, навіть, вирішив би на Боговій, а потім на цей, Сухарєва, да? Угу. І потім знову на Боговій, так, декілька раз, так, туди-сюди. Дуже там, звісно, така. Да, там кожна лекція буде півтора дня.